Доброго вечора, 20.30 на годиннику. Ви дивитесь підсумковий випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. Хто і як перевіряє продавців та покупців на ринках обласного центру? ДТП на Хмельниччині. На трасі Житомир-Чернівці зіштовхнулись дві автівки. Є травмовані. Через карантин черги до хмельницьких автошкіл розписані до вересня. Від початку роботи Хмельницького центрального ринку із послабленням карантину 14 підприємців позбавили робочого місця за недотримання карантинних вимог торгівлі. Про це Суспільному розповіла директорка продовольчого ринку «Кооператор» Наталія Ямборко. Сьогодні під час рейду на дотримання карантинних вимог на ринку побувала і наша знімальна група. Хто і як перевіряє продавців та покупців на ринку – далі у сюжеті. Це центральний продовольчий ринок обласного центру. Покупчиня Світлана розповідає, чому купує тут продукти. Додає, на ринку карантинних вимог дотримується. Знаєш, що коли привозять товар, в основному, часто дуже, можна вибрати, потрогати, все одно там порекомендують. І частіше маю вже своїх продавців і зразу йду до них і знаю, що все свіже. Продавчиня Оксана Малаховська 25 років продає овочі на ринку. Каже, цьогоріч покупців мало, а на зауваження вдягнути маску іноді реагують агресивно. Роблю зауваження, хамять, чуємо в свій адрес, що таке ми не слухаємо. Ну, от цього лічно в мене сьогодні був, попросила вдіти маску, вислухала в свою адресу багато неприємного, спитався, чи я його хочу заставити її вдіти. Ну, просто пішов далі. Та додає, у себе в кіоску має всі засоби захисту і після кожного покупця дезінфікує поверхні. Перчатки маємо, перчатки для купців одноразові маємо, антисептики маємо, маски маємо, захисні екрани маємо. Умови роботи під час карантину змінилися і у лабораторії, яка знаходиться на ринку, каже завідуюча Хмельницькою лабораторією ветеринарно-санітарної експертизи номер 1 Ніна Бачмага. У умовах карантину стало важче працювати. Чому стало важче працювати? Тому що окрім своєї основної роботи, ми ще контролюємо вимоги умов карантину в зв'язку з хворобою COVID-19. Що це означає? Це означає, що ми контролюємо дезінфекцію, контролюємо масковий режим, контролюємо дезінфікуючі засоби, які є в наявності, і контролюємо, щоб всі люди, які заходять на ринок і які реалізовують продукцію, всі були в масочках. До робочої групи, яка перевіряє підприємства та заклади міста на дотримання карантинних вимог, входять представники Держпродспоживслужби міста та області, дирекція ринку та працівники поліції. Кого саме обстежують, розповідає головний спеціаліст Хмельницького управління Держпродспоживслужби Жанна Софіян. На сьогоднішній день ми проводимо обстеження продовольчих ринків, речових ринків, підприємств громадського харчування, підприємств продовольчої торгівлі і непродовольчої торгівлі, дитячих дошкільних закладів. Сьогодні, розповідає директорка продовольчого ринку Наталія Ямборко, грубих порушень карантинних вимог не фіксували. Двох підприємців попередили за те, що вони обслуговували людей без захисної масочки. Покупців – це є постійна робота, покупці не хочуть дотримуватися масочного режиму і ми постійно робимо зауваження. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. На Хмельниччині виявлено 9 нових випадків захворювання на COVID-19. З них по двоє із Нетішина та Старокостянтинова, четверо у Донаєвецькому районі та один у Красилівському. Це останні офіційні дані на цю годину, каже Суспільному директорка Департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії офіційно зафіксовано 881 підтверджений випадок COVID-19. Одужало 618 осіб та зафіксовано 20 летальних випадків. Найбільше випадків захворювання на COVID-19 офіційно підтверджено у Донаєвецькому районі – 184, у місті Кам'янець-Подільський – 145 та у Старокостянтинівському районі – 119. Не фіксували від початку пандемії захворювання на COVID-19 у Теофіпольському, Віньковецькому та Новоушицькому районах.
Ми продовжуємо випуск новин. 48-річну жінку залишили на лікування в Хмельницькій обласній лікарні після дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася сьогодні о 9 ранку на дорозі поблизу села Стувчинці Хмельницького району. Про це кореспондентам Суспільного розповів начальник сектору реагування патрульної поліції Артем Потапкін. Про подробиці ДТП та кількість травмованих – далі у сюжеті. Аварія сталася на дорозі, що прямує на Старокостянтинів, сьогодні о 9 ранку, розповідає начальник сектору реагування патрульної поліції Артем Потапкін. Додає, зіштовхнулися два автомобілі – «Опель» і «Шкода». В результаті пасажири останньої травмувалися. Сьогодні 09.07 надійшло повідомлення на лінію 102 Хмельницький відділ поліції про те, що на автодорозі Н-03, це Житомир-Чернівці, в Хмельницькому районі, поблизу села Стувчинці, сталася аварія. За попередньою інформацією, двоє осіб травмованих. За словами лікаря-ординатора травматологічного відділення Хмельницької обласної лікарні, 48-річну пасажирку «Шкоди» госпіталізували до лікарні. У неї забій лівого плеча та перелом лівої ключиці з незначним зміщенням. Вона зараз знаходиться в задовільному стані, буде обстежуватись і буде вирішуватись тактика подальшого лікування. Іншу травмовану 74-річну пасажирку «Шкоди» відправили додому, розповідає лікар-нейрохірург обласної лікарні Сергій Калиновський. Пацієнтка була спочатку доставлена в міську лікарню, де надана перша медична допомога, обробка ран на голові, на переднісі і на підборідді. І потім вона спрямована до нас. Виснажена легка черепно-мозкова травма, струс мозку. І у зв'язку з відсутністю таких показів до оперативного нейрохірургічного пацієнта, нейрохірургічного лікування пацієнтці, було надані рекомендації по лікуванню у невропатолога за місцем проживання. В обласній поліції можливих причин ДТП не називають. За словами начальниці сектору комунікації Нацполіції у Хмельницькій області Інни Глеги, наразі проводяться слідчі дії, матеріали яких будуть направлені до суду. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельницькі автошколи переповнені слухачами. Про це кореспондентам Суспільного розповів заступник директора однієї із державних автошкіл обласного центру Микола Муха. Каже, така наповненість пов'язана із карантином та тривалою перервою у роботі автомобільних курсів. Наразі до автошкіл у обласному центрі можна записатися не раніше, ніж на кінець серпня, початок вересня. Подробиці далі у сюжеті. Другий проїде. Мотоцикліст. Зелена машина. Це теоретичні заняття з водіння в одній із державних автошкіл обласного центру. Слухачі прийшли на денні уроки автошколи. Дуже хотілося, хочу отримати права, навчившись водити, знати правила дорожнього руху, але це зробити не в літній період не можу, тому що працюю, зайнята на всі 100%. Я обзвонила кілька шкіл. Заступник директора автошколи Микола Муха каже, у зв'язку з карантином на курсах водіїв змінилися умови навчання. А це, додає, вплинуло на переповненість автошкіл. Згідно законодавства ми проводимо заняття 10 чоловік. Згідно законодавства ми проводимо заняття 10 чоловік у групі, хоча комплектація у групі 20 чоловік. Він проводиться в один день 10 чоловік, в інший день знову 10. Скоріш за все, люди бояться, що карантин продовжиться ще далі. З'явилось більше вільного часу. Вернулись студенти з-за кордону, з Польщі, там, хто де вчиться, інших навчальних закладів. Всі хочуть за літо пройти навчання. Це основна, я думаю, причина. Додаємо дороги. А це практичні заняття з водіння. За кермом учбового автомобіля студентка вишу Аліна Романова. Дівчина розповідає, що через карантин змінилися плани на літо. Наразі має вільний час і тому вирішила навчитися водити машину. Це вже в мене 14-те заняття по практиці, я вже їжджу. Дуже подобається мені їздити. Я вже повністю впевнена на дорозі, оскільки біля мене ще є інструктор присутній. Тому, але ще потрібно час для того, щоб ідеально бути впевненою за кермом. Інструктор однієї з автошкіл обласного центру Петро Заречан розповідає, практичні заняття у школах міста під час карантину проводять у масках, решта без змін. Їздити потрібно на різних дорогах, додає Петро Заречан. Їм треба надавати і об'їзну, і по місту, і площадка. Це треба, щоб вони привикали до машини, до руху і до всього остального. Бо якщо тільки триматися площадки, то вона буде боятися міста. А так як по городу, вона вже знає, що таке рух,
стрічка, перекрістки, все остальне. Микола Муха розповідає, цьогоріч влітку записатися на заняття до автошкіл обласного центру важко. Додає, нині діють нові умови укомплектування груп. Ми вже зараз приймаємо запис на кінець августа. Я зараз приймаю запис на кінець серпня. Може, вже навіть будемо готувати групи на вересень. Зараз наплив дійсно великий, помінялись вимоги, тому ми скоротили наповнюваність груп. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.